партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я, її ведуча, Руслана Гриньо. Цієї неділі, 31 березня, римокатолики відзначають величне свято – Воскресіння Господнє. Богослужіння та освячення Пасхи та інших страв розпочнеться у Тернопільському костелі ще у суботу. А от якою буде погода 31 березня, розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 31 березня. По області буде хмарно, погода з проясненнями. Вночі невеликий мокрий сніг з дощем, вранці та вдень дощ. Будьте обережні на дорогах, ожеледиться. Температура повітря від 2 морозу до 3 тепла, вдень 2-7 тепла. Привіт, мене звати Марічка. Я вам прочитаю прогноз погоди на 31 березня. У Тернополі 31 березня буде хмарна погода з проясненнями. Вночі великий мокрий сніг з дощем. Вранці та вдень дощ, туман. Вночі та вранці слабка ожеледь. Будьте обережні на дорогах, ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 морозу до 1 тепла, вдень 4-6 градусів тепла. Бажаю вам всім удачі, всього-всього найкращого. Усіх католиків, що 31 березня відзначають Воскресіння Господнє, щиро вітаю зі святом. Бажаю достойно зустріти Воскреслого Христа. Нехай Господь обдаровує вас усіма ласками. Нехай у вашому серці завжди панує віра, надія та любов. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.